Значить, намагався вчора дивитися стрім Дмитра Михайлика, але інтернет лагав, щось так і не подивився. Але побачив там прикольну штуку, в чат він бросив посилання на свій туторіал в блогі на ArtStation по створенні симуляції ізоленти в Марвелосі. Ну, принцип ясний, тут брати і симулювано накручувати все. У мене з'явилась ідея показати, як я робив свою симуляцію набагато простіше. І от у мене тут десь є приклад, ось, наприклад, ізолента. Такий казуальний метод створення ізоленти, ніякої не симуляції, а дуже спрощено, от я зараз покажу. Це в нього тут трушний метод, як робити там цей, в мене спрощений. І так, для початку треба нам місто створити. Ой, на стрімі бачив, у них типа топорище було таке. Давай створимо топорище. Так, Shift A, і на топорищі обмотаний був так, 1 метр. Створимо з циліндра 2 метра. Так, циліндр зробимо його густішим. І висоту більшу. Ну, допустимо, так. Топорище зазвичай таке повинно бути S зжате. Так. І ще в топорище один бік. Так, виділим, не попадає щось, а ну, двоєчка. О. І ще в топорище один бік треба розширити, тому що центральний бік у нього гострий в топорище зазвичай. А інший бік, тільки треба, тільки по Y, S, Y. І пропорційним редагуванням роблю форму таке, як в топорища. Так, знову в мене глюки. Так, глюки отут треба вилікувати дистанцією. І заразом треба... Ой, де воно тут у мене? Скрінкаскейп включити. Угу. Так, включив. Так, що нам ще потрібно? Тепер потрібно, ну давай тут, допустимо, на топорище таке, треба додати лупів трошки. Для чого? Для того, щоб виділити низ і зробити форму, зазвичай у топорища така трохи, ну, зігнута шулі, от трохи ми її збільшимо. Як в топорах роблять така форма. Ну, я примітивно роблю зараз. Я не буду зараз там серйозно щось робити. Зазвичай такий зігнута і трохи розширена. Так. Типу таких. Ну, у вас воно, наприклад, буде довге. Ви просто частину вирізаєте. Ту, що потрібна для симуляції ізоленти. Щоб не нагружати сцену. Ми зараз розглядаємо частину топорища, допустимо, нижня. Так, в принципі, все нормально. Тільки я б тут тройку інсети поробив для того, щоб сабдів зараз накинути на це. Так, інсет, сабдів. Сабдівоз кидаємо сабдів. А ну, включу 2 рази, щоб трохи згладилось. І застосую. Так. Оце таке топорище, типа кінець ізогнутий, і тут повинно намотати ізоленту. Так, кину його в Sculpting, Shift-R трошки. Його ретопнем. Shift-R, Ctrl-R, ну ось така сітка в нього вийшла, ретопнута.
Все, нам є чим працювати. І так, давай його повернемо. Так, включу панель, щоб бачити координати. Давай його повернемо горизонтально. Для чого? Бо ми ж так будемо намотувати, правильно? Так. І запечу кут rotation, щоб нам було простіше. Для чого? Для того, що я буду отак його крутити. І ще по X крутити зразу не це. Хоча ні. Крутити я буду в наступному відео, де я буду показувати симуляцію, як робити таку симуляцію в блендері, як він, як Михайлик робив в Марвелосі. А зараз я покажу без симуляції, як робити ізоленту. Тому R90 назад відміняється кручення. Показую, як без кручення робити. Так, оцю камеру з лампочкою в мене комари вдалю. Показую, як робити без кручення. От у нас є, допустимо, таке древко. І нам треба тут зробити ізоленту. Заходимо в редагування. Є тут у нас такий ніж. Кнайф, як нажати, зажати кнопку. Ось з'являється бісектриса. Або, ні, нам, мабуть, кнайф ніж краще. Як він працює? Треба А виділити все. Ой, ні, бісектриса, мабуть, я попутав. Ану. Виділити все і бісектриса тягнути перерізати. Але як треба різати? Так, відміню зараз. Як треба різати? Для реалізму лучше, ну, перший виток ізоленти зазвичай мотають паралельно краю, рівно. Ніхто ж косу не мотає зразу, да? Тобто перший моток рівно. Значить, отак розрізаємо перший моток, як буде ізоленти. Паралельно цьому краю. Поки не знялось виділення, нажимаю V, щоб роз'єднались вертекси. Тепер виділяю будь-який полігон, Ctrl-L, P відокремлюю. Це просто крайок древка. І зробимо, наприклад, три мотка. Да? Далі А виділяю все оставшися. Далі ізолента наматується в нахльост. І не завжди рівні полоски можуть бути. Тобто ми можемо тепер різати трошки так наскося. Ну, головне спочатку продумати, який розмір буде, яка ширина буде ізоленти. Ну, от на общому плані, я думаю, ізоленту ми не будемо робити дуже широко, а десь отака. Оце буде широка, ось найширший край, це дуже широка ізолента. Да? Я хочу зробити меншу. Так, А виділяю все. І розріз такий. Це з врахуванням, що там край ізоленти намотаний інший. Так? Знову V. Виділяю кусок. Ctrl-L, P відокремлюю. Далі опять А виділяю. І отак ще один кусок ізоленти. Тут, якщо цей нахлест сюди був зрізаний кусок, то інший край повинен бути трохи в іншу сторону. Хоча, в принципі, да, ми отак можемо зробити. Тому що тут бугор, на бугру так буде логічно. V відокремлюємо. Ctrl-L, P. І останній виток ізоленти повинен бути рівний, бо він саме верхній буде. І тому він повинен бути паралельно цій лінії. Тому виділяємо і робимо повна ширина, ми її повністю виток бачимо, і робимо паралельну лінію, що це повний виток. От у нас ізолента, наприклад, до такої ширини. І лінія абсолютно паралельна.
V відокремлюємо, виділяємо, Ctrl-L, P, все. От у нас є заготовка для ізоленти. Так, це в мене колюсика мишки грається. Виділяємо ці три витка. Shift-D копіюємо, аж приховуємо, це все виділяємо, Ctrl-G. Виділяємо, Ctrl-G, склеїмо держак. Держак нам пригодиться. Так. Що тепер ми можемо зробити з цими? Ми можемо додати... ми можемо додати Solidify. І Solidify, тут є два варіанти. Ми можемо додати трошки наверх товщину ізоленти, або наоборот вниз. Якщо потрібно буде, наприклад, щоб не було проміжків між ізолентою і древком, то краще робити товщину вниз, щоб тут всі щілі заповнялися. Ну, наприклад, для 3D-друку. Якщо це для рендеру, то краще наверх. І так, зробили, от здаля дивлюсь, мене влаштовує така товщина ізоленти. Все, тепер виділяю інші дві, і виділяю цю третю, виділяю Ctrl-C, і виділяю Copy Modifiers. Все, я скопіював модифікатори. Що далі? Далі вибираємо ізоленту і переходимо в режим Sculpt. Давай в режимі скульпта включимо тут рандомні кольори, щоб бачити кольори, і включу на якийсь світлий є той. Або студійне освітлення. Що тут треба зробити? Тут, стоп, назад зайду. Solidify, мабуть, треба примінити. Apple тут ставлю застосувати модифікатор. І заходжу в скульпт. Да, в нас виходить ізолента кільцями, а не по спіралі. Але хто там в грі дивиться з різних ракурсів, ніхто в житті не догадається, що це кільце, а не спіраль. Після нашої обробки. Це казуальний бевел, як я й казав. Так. Ctrl-R нажимаємо. Ні, це дуже... великий полігон, великі ці вокселі, Shift-R, встановлюємо розмір сітки, Ctrl-R, і от сітка така стала під скульпт. Тепер ми її можемо з Shift-ом кісточкою підгладити, ну, поки ми не будемо цього робити. Що ми можемо зробити з нею? Тут є у нас кістечки, такі ось квадратні мені нравляться, Clay Strips. Якщо ми її зменшимо силу, то от така вона одним краєм, от вона, наприклад, якщо я уменшу, двома краями вона от такі борозди ділає. А якщо я тільки одним краєм зачіпаю, вона така борозда, як характерні ізоленті залишає, як ізолента перекручена. От ми отаким Clay Strips, отакі робимо бороздки типу на ізоленти. Вона не працює, якщо за межі, тому треба так, щоб перехрестя попадало на ізоленту, але другий край вилазив за грань. І от такі характерні ізоленти ми робили штуки. Там, де забагато, нажимаємо Shift і зглажуємо. До речі, про зглажування. Зглажування треба вибрати і теж применшити, бо він дуже сильний. Ану, пробуємо. Оце мене влаштовує. Там, де багато... Також ребра оці можемо підгладити трошки. Ми могли б її там... Subdivide нам зробити. Ну це ж ребра скопіювалися цього. Типу ізолента теж копіює цей рельєф оцього древка. І тільки трохи зглажує. От у нас така штука виходить. Так, оці крайки ми теж можемо
ці кісточки згладить. Також ми можемо що зробити? Кісточкою дров включити мінус. І оцей край ізоленти повинен залізти під оцей. І ми кісточкою дров. Це дуже сильно. І трохи треба опустити, щоб оця ізолента була трошки вища. Так. А плюсом можемо тут крайки десь попіднімати, якщо треба. Ой. Плюс я не включив. Ось така штука. Якщо применшити кістечку, можна тут, де ці складки ми виробили, можна десь підсилити таким бухерцем в потрібних місцях. Тоді з шифтом підгладити його, щоб воно кінці були розмиті. Тобто тут, якщо десь якась іде складка, кінці вони повинні розмиватися. Тому що складки, і оці, щоб не було паралельних, от як отут ось квадрат, отут риска і тут. Симетричних, щоб не було. Так, оце таке, допустимо, що перше, що ізоленти. Заходимо в Layout, переключаємось на другий. Знову Sculpting. І повторюємо. Shift-R. Ctrl-R. Зладили. Тепер F. Шифтом оці лінії підгладимо. Так. Бо ізолента вона тут передає те, що під нею, ну, але вона так зглажує те, що під нею. І нам не бажано, щоб ці края дуже втягувалися. Ну, трошки розмиваю. Так. Беремо квадратну кісточку і робимо такі черкачі. Так, трошки уменшимо її. І підрозмиваємо. Бо ізоленту, коли мотають, зазвичай вона постійно там десь перекрут, десь складочка появляється. І оце така кісточка квадратна, дуже прикольна. Грубо, щось треба зробити меншу, щоб ближче по центру зробити. Так. Ну, увлікатись теж не треба. Що тут ми робимо? Тут ми робимо з шифтом підзложуємо цей край, той, що обрізався нерівно. Ну, можна Shift-R зробити більшу деталізацію, якщо гладка. Залежить від того, яка стилізація треба. Я вважаю, що так, допустимо, з такого ракурсу воно не видно оці алязіна, тому не роблю дуже, ну, дуже мілко, щоб не тормозило при стрімі. Так, тепер ми можемо включити цю кістечку дров. І оцей крайок, наприклад, де потрібно приподняти, щоб був він вище цього шара. Якщо у нас там казуальне, воно повинно бути виражене, що на ракурсі повинно видно бути прям, ну, якщо реалізм, воно там не, практично не видно, але якщо для підсилення ефекту, тобто оцей шар повинен явно так виступати над іншого на силуеті, отак, щоб воно видно було, що один шар над іншим. Тому робимо так. А з іншого боку, навпаки, ми включаємо на мінус і притоплюємо там, де нам не потрібно. Так.
Так, з контролом приподнімає воно, так. Зробив. Ну, поки мене влаштовує все, далі ми ще перевіримо. Переходимо в леєр, переключаємось на наступний шар. І знову входимо в скульптінг. Shift-R. Беремо деталізацію. І Ctrl-R. І тепер із шифтом його підзложуємо. Shift треба налаштовувати отут якісь зглажування, щоб не сильно було, бо тому що чим менше полігонів, тим швидше воно зложить, і тоді края отак ось утікають. Тому треба індивідуально, в залежності від цього. Так, я просто хочу ці трохи розмиті ці ребра, що скопіювалися, так. Ну і зазвичай в ізоленті по центру воно дужче зложено, на оцих натягнутих сторонах воно прям відбиток бере з цих, а на боках воно менш натягнуто і менше просвіщаються ці ребра. Так, знову ж беремо цю квадратну кістечку, робимо так, це щось в мене сильне, її зараз применшимо трошки кістечку. Робимо такі черкачі. Типу складки щось не допускаємо симетрії. Нам симетрія не треба. Отут розмию оцю складку. Так, на цих ребрах менше, ну теж може бути складка. Так, можемо трошки оцю зменшити отак. І кістю дров десь підмалювати, десь якийсь бугурчик теж буває такою. Ну, це далі справа вже практики. Так, і дивимося, що в нас тут. Ізолента край зазвичай, край ізоленти він там розмилений завжди виходить. І ми його трошки тут теж підрозмилимо. Але щоб він не дуже вікав, але щоб він трошки гладший став. Тобто оцей, щоб вищий був, а сам крайок, щоб він трошки втопився. Ми можемо взяти якийсь дров і включити на мінус, і трохи втопити дров. Тільки треба дивитись здаля, щоб не на ось отакий, як бугор виходить, край більш підтягнутий. Так, от дебрак наробив. Контролем приподнімаємо назад. Так. А з цього боку ми вже зробили, підсунули. Що ми тепер можемо зробити? Тепер ми можемо ці кісті, от у нас вона повинна одна налазити на іншу. Значить, треба переключаємось на самий менший шар і знову в скульп. І беремо кісті гроб. І кістю гроб. Тепер оцей шар коригуємо, щоб F розмір встановлюю. І підсовуємо кістю гроб один шар під інший. Щоб видно було, що вони нашаровані з перекриттям. Так буде реалістичніше. Ну, це якщо я тут моделив типу перекриття. Якщо у вас не перекриття, то відповідно. Так. От типу ізолента залізла під іншу. Так, тепер переключаюсь сюди, переключаюсь на інший шар. І знову скульптінг, і цей шар підтягуємо під верхній.
далі, якщо через круватуру оці складочки ми висвітлим, тобто ізолента буде синя, а оці де бугорці там в сабсенс-пойнтері пофарбуємо світлішим, воно не відлічиш, і мікротекстуру накидаємо на ізоленту. Взагалі ніхто не побачить, що це не по спіралі намотана ізолента, а просто кільце. Якщо не навмисно не сказати. Так. Де ізолента в нас, наприклад, поплила, ми можемо так збільшити якийсь граб і трошки її там, наприклад, зробити криво. Ну, типу, вона ізолента трошки поплила сюди в цей бік, а сюди в цей бік, наприклад, так? Щоб вона була цікавіша. Так. А тут перейти на цей скульпт і цю поправити, так. Так, переходимо на нижній шар і скульпт і цю піднімемо. Ну, щоб вона, типа, не як восьмірка, не дуже рівна була, то так цікавіше. Так, тепер нам треба поправити оце, що ми натворили, коку. Так. Ну, це поправити просто. Беремо цю кість дров з мінусом і просто зменшимо, щоб захватувати тільки цей край, а не цей. І замальовуємо, він спустився вниз. Якщо де розладити шифтом, так. Тут у нас все красиво. От переходимо в обичний режим. Так. Вибираємо всі три ізоленти. Ctrl-G. Об'єднали. Можемо подивитись, наприклад, накинути колір синій, як воно типу буде. Ну, або матеріал блискучий зробити. Так, от якщо автосмус. Зараз, наприклад, матеріал якийсь кинем. Новий матеріал. Наприклад, синій. Синій матеріал. І отут блискаємо, якомусь добамо. Так, як ізолента. Є блискучі ізоленти такі, а є такі мутніші. От приблизно така ізолента. Ну, зараз однотонний колір, тому не дуже воно гарно, то що не видно, цих не підчоркується ці потертості і все проче. Якщо пофарбувати, буде прекрасно. Це як отут ми, наприклад, можемо попробувати включити Shadow Matcap і, наприклад, включити якусь таку текстуру. Ну, типу переливи, от, допустимо, якщо... От в маткапах воно так краще виглядає. Так що якщо фарбувати, буде прекрасно. Так, рандом. Да, треба вимкнути назад синій колір. І включаємо, звичайно, студію рандом. Так. Як ще можна покращити? Ну, зазвичай ще ж останній виток отак навпротив перерізаний. Не проблема, робимо виток останній навпроти перерізаний. Знову беремо бісектрису. Угу. І виділяємо все. І, наприклад, у нас він буде отак виток. Отсюди сюди йти, да? Отак. В розділяємо. Виділяємо стовбур, Ctrl-L, виділяємо, P відокремлюємо. Знову виділяємо все. Так, треба в режим. І нас головне ширину. Ширина, ми бачимо отаку, і отаку ширину нам треба зробити. Десь оце він буде, да? Але щоб бачити, нам треба... Зараз відміню. Щоб бачити, треба, мабуть, приховати оці тимчасово.
Ось я не все обрізав. Так, треба. Старіш, ви нас не об'єдналися. Так. Я не відміню, відміню, відміню. О. Так, вийдемо сюди. А, М, by distance. Ось 401 вершину вилучили, я об'єднав старі розрізи. Так, тепер робимо нові. Так, включаємо редагування, включаємо бісектрису і де-то зробимо отак одну нахльост зверху усіх. Тобто отсюда вона буде десь. Сюди. Правильно? Нажимаємо V. Виділяємо полігон. Ctrl-L. P відокремлюємо. Тепер виділяємо все. І паралельно цьому розрізу ми робимо інший розріз. Такої ширини, як верхня лінія. Буде, наприклад, отак у нас стіжок, да? Так. В. І виділяємо один полігон. Ctrl L, P, відокремлюємо. Все, в нас отрималася ось ще одна секція. Shift-D її копіюємо. Аж приховуємо це. Оці секції старими Ctrl Ctrl-G об'єднуємо. Заново нам держак пригодиться ще. І так, ось ця секція. На неї ми по старинці накидаємо Solidify. Ой, я попутав не на ту накид. На оцю. Solidify. Робимо трошки випуклої. Нам товщина треба. Ну, мабуть, така або менше. Я не запам'ятав цифри. Так, а щоб вона вища цих була, я просто її А виділяю все. І Alt-S це збільшення по нормалі. І трошки збільшую її. Щоб вона була вища цих наших ізолент. Трошки не повністю, отак. Все, виходжу з редагування, застосовую. Тепер заходимо в режим скульптінга. Shift-R, встановлюємо сітку для ретопа. Ctrl-R, ретопимо. Тепер нам треба отут де вона втопилася, підняти вище цієї ізоленти. Обично якийсь дров. Збільшимо трошки розмір. І от, ой, це в мене мінус стоїть, треба з плюсом. І отак зменшимо її силу. І потроху отак малюємо, щоб приподняти її. Щоб приподняти, тому що вона сама верхня. От дивимося, нормально. Так, тут нормально. І тут нормально. Оцей край, наприклад, ось нам треба навпаки приспустити. Ми зменшуємо кість на мінус. І приспускаємо. Бо тут вона ж типу, ну, тонше от. З контролом приподнімаємо там, де вилазить цей край. Так. Що у нас іще тут? Да, не буває в нас отак, що вона так рівно прям натягнута. Вона повинна трохи зігнута, будь тому беремо граб. Збільшуємо. І трошки отак
унестянемо, трохи не рівні, але не дуже криву, бо все одно ж ми ж натягуємо, коли намотуємо, тому дуже криво не може бути. Але трошки отак десь якийсь вигин, навіть я б збільшив кість. Отак, ледь помітний, тобто воно прикола такого додасть цього. Так, ну а далі включаємо кість зглажування. Розладимо ці ребришка, що нам не потрібні. Ізолента, на ізоленти на ній взагалі оцих не повинно відбитися оцих всіх складок із дерева, тому що ізолента двойна вже тут йде. Тобто другий шар. Так, і беремо квадратну кість. І так само поробимо черкачі всякі тут. Типу ми неохайно наматували ізоленту. Синю так. Ну це вже справа. Можна брати референси, дивитися як на ізоленті, які є сеті. Я малюю по стереотипах. От по стереотипах я думаю, що воно виглядає так. Навіть якщо воно нереалістично. Я вважаю, головне який стереотип, щоб модель була як по стереотипу зроблена, тому що це ж не реалізм, це ж стилізація. Так. Як робити реалістичну симуляцію трушну, я покажу в наступному відео. Не в Марвелосі, так як Михайлик робив Марвелосі, а я покажу, як можна це робити в блендері. Так, це зробили, і я би ще підзглажував оці крайки трошки зладільною брашем. Ну, такий виток ізоленти, типу він впоперек інших іде. Дуже не дуже вдало, ну, це так, Ctrl-G об'єднуємо усі. От така вийшла ізолента у нас. Без, от якщо дивитися, там, допустимо, асе, тут, наприклад, там лоупольний він буде, там не запікатиметься, тут текстура буде. Ніхто не догадається, що це просто кільця зроблені, а не по спіралі намотана тканина. Тому в симуляції, допустимо, в таких ділах, ось о, зробили, скільки ми часу потратили, і ось о, зробив таку намотку. Я зараз не знайду, мабуть. В наступному відео, може, покажу скріншоти скріна, який редагували на стрімі. Все, кому сподобався мій туторіал, лайкайте, підписуйтеся, дзвіночок, коментуйте. В кого є краще, ну, туторіали, записуйте туторіали, я подивлюсь, прокоментую ваші. Всім пока!